Пацани! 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 Я знаю, як виглядає секс. Секс курильщика. ДНРівський секс. Диванно-наслідковий режим. Так розшифровується? Диванно-ниркова реабілітація. Дошка наркотичного резонансу. Дивіться, ніякого розлука. Максим включив режим генерації випадкових іменників. Ми починаємо. Панство, товариство, інтелігенція, або як я називаю таких людей, багрові барони. Ви розумієте, до чого багрові барони? Ага. Верховний суд України. Верховний? Верховний суд скасував рішення Київради про заборону продавати алкоголь вночі. Юпі! О, бутылка рома! Кінець епохи тверезості. Отак має стояти бікборд. А, так, кінець епохи тверезості. Наша передача розпочинається 22:15, закінчується близько 11:00, але заховуючи, що вже все відмінили. Ще не зовсім. Та вже зовсім, короче. Ще борються. Так. Додивіться наш випуск і лише тоді вирушайте за бухлішком. Да здравствуй наш суд! Самий гуманний суд в мірі! Ми не зупиняємо нашу традицію, так. Добру традицію, слідкувати за реакцією наших глядачів на нашу, назвемо це, діяльність. І, будь ласка, черговий щасливий глядач. Це він просто дізнався, так. Що трапилося на світовому рекордному прес-марафоні нашого президента. Було багато журналістів, Державна служба охорони, спіци передягнуті, правильно? Два кордони вже як мінімум є. Так. Потім в кінці кінців останній редут Мендель треба пройти. Кого ти ж розумієш? Останній редут. Так, Мендель треба пройти. Редут Мендель. Так от, є такі бабулі, живуть в місті Дніпро, так. які проривають ці три кордони і проходять наскрізь Мендель. Такі бабки-андрушки? Бабки крутіші, ніж андрушки, вони дориваються до самого президента. Задають йому питання і не бояться навіть сказати, я з Дніпра, у мене проблеми, не люблю мера Філатова, товариш президент, помагайте. Прописька Дніпровська? Маяковська 51Б. Ми записали. На цій вулиці нема такої. Нема будинку такого. Будинку, адреси, не може бабуля жити там. Бо знаєш що? Бо Дніпро то річка. Ні, місто. Напрочуд логічно. А бабка така, знаєш. Пусть Вова напише, пусть Вова придет, пусть Вова меня непременно найдет. Ведь так не бывает на свете. Филатов там мэр, а я к свете. А Света на сусідній вулиці, бо на Маяковському будинку нема під такої дреси. Але то фішка, як тут жіночку, Ніна Андріївна чи Алла Андріївна? Андріївна, коротше. Пригадуєте, я думаю, точно пригадуєте, бо була резонансна подія, резонансне слово, словник, слово, нові слова. Да. Резонансна подія, коли мешканка Дніпра, активістка, молода вродлива дівчина, пообіцяла, що покаже свої парса, якщо добудують міст. Якщо ви знайдете Маяковського 51Б, Ніна Андріївна обіцяла оголитись. Як говорив Йосип Віссаріонович Сталін, не дома, нет проблем. Від справ нереальних, космічних, до справ буденних, насущних. Що вже тільки не робили у Верховній Раді? Нове скликання балує, так. Балує різноманіттям. Він запитує, що не робили? Не працювали, так. Не читали, так. Не думали. Так. Ні, Романе, ти помиляєшся, тому що працюють вони в турборежимі. Але голосують вони в турборежимі. Що навіть є час. Збагатитися. О, збагачуватися? Духовно? Духовно. І це я не буду продовжувати думку. Збагатитися духовно. Власне, з цією метою, я думаю, славнозвісний актор студії «Квартальний 5» пан Юзік і попав в парламент. Нести духовні скрепи нашим парламентарям шляхом. Він ділиться скрепками. Ділиться скрепками. Джої їдою не ділиться. Він ділиться скрепками, їдою не ділиться, але квитками на концерти ділиться. Джої doesn't share food! Проїдуться по парламентарях. По парламентарях. Святослав Вакарчук заявив. Лідер голосу? Лідер голосу. Голосу. Брат звуку, що це?
Очевидить синхрона. Ну, честь зору. Хрестий нотере. Святослава Карчук заявив, що фракція «Голос» так. Не коаліція, але і не опозиція. Як сказав президент Зе, где-то посередині. Що це? Це пісня. Раз ми вже говоримо про парламентарів, чому так. б не поговорити про річ абсолютно логічно з ними пов'язану? Секс. Ага, думав коклюш. Ну, одно другому не заважає. Секс і парламент. Здавалось би, що спільного. Ківа ні до чого. Комітет Верховної Ради з прав людини, чомусь, з прав людини, надійшла письмова пропозиція створити державний, добровільний, слава тобі Господи, реєстр осіб, які розпочали статеве життя. В який спосіб? Значить, це буде мобільний додаток, який передбачає добровільну реєстрацію початку стосунків. Рома, я реєструю, його ж запустили, Рома. Я зареєструю. Я просто одно не розумію, нафіга цією х**ю займатися, коли Тіндер уже давно придумали. Так, Тіндер. Нашим кандидатам в депутати, а саме цей кандидат в депутати придумав такий реєстр, фантазії не займати. Ну, тому що проблема чоловіка сексу, напевно, просто. Ну, він хоче якось на державному рівні. Він хоче просто якось, ну... Ну, він юрист, адвокат, розумієш. Він назбирати базу якусь. Просто кожен юрист хоче володіти хоча б одним реєстром. На цьому бабки роблять. Ну, що він точно, то він хоч з тим законопроектом хоч трошки на***ся. Ох, і наїбати з цим реєстром. До речі, для чого отакі є реєстри? Правильно я називаю його? Є реєстр. Є реєстр, да? Для чого їх вигадують? Щоб відволікти увагу від найважливішого. А що найважливіше? Бюджет наверстали. Ніякого підвищення. Зарплати на наступний рік не передбачено. А обіцяли 4 тисячі баксів. Я що, додавити до тих 2 тисяч гривень? Так. Ну, це логічно, була дуже добавка, бо до тих 2 тисяч... Біодобавка. Вчителі читають новину стосовно того, що відмінили, як би, підвищення зарплати, заходять в електронний реєстр статевого життя. І переходять у вкладку «Сосати». Ти ж знаєш, чого складається бюджет? Там ж є отак. Отут ми обіцяли і не даємо. Так. Так? А отут ми нічого не обіцяли і беремо. То, з таксистів. Чу, логічно, от ідея в них є. Брати тепер податки з водіїв таксі. На святе? На святе? Ти розумієш, от мені просто хочеться змінити. Що скаже таксист? А таксисти – це є така категорія українського народу. Які скажуть. Які знають все і все скажуть. Приходить, значить, інспектор до таксиста, значить, складає протокол, спокійно. В дружній, теплій атмосфері складає... Печка працює. Складає протокол про порушення фіскальне. Так. І нормально, в робочому порядку, вертається з цим протоколом в фіскальну службу, а протокол, відповідно, прибитий йому до спини монтіровкою, яка стирчить, відповідно, зі спини. Так, ну все, мені логічно. Підходить такий натюрморт. Абсолютно. Але якщо почнеться таксистський Майдан, то там гасла будуть вам всім юбер. Ну все, гімн на Майдану вже є. Убер, убер аріс. І так, я буду голосувати такого. Ну, все. Від серця до центру, якщо можна. Від електорату до, власне, обранців. І тема парламентаризму сьогодні крокує в ногу з темою сексу. Нардеп від партії «Слуга народу» Анатолій Остапенко попав в скандал з інтимною перепискою. Нічого собі. Да. Сейчас в Києві. Остапенко, привіт. На завтра. Сільченко, в костюмі з бабочкой? Що за грязні намеки? Остапенко, нет, в трусах. Сільченко, трахать себе не дам. Остапенко, смішно. Така переписка, вона б дуже лягала в сім'ю педагогів, коли чоловік пише, що не збільшили зарплату, а жінка йому відписує, трахать себе не дам. А народний депутат Остапенко? Смішно. Смішно. Так, ми далі ще рухаємося коридорами Верховної Ради. Власне, парламенту. І одне з найвідвідуваніших місць в будівлі парламенту, окрім, звичайно, у ВІСІ, звичайно, є столове. Буфет. Або я її називаю ПМС.
перша міська столова. Сталося там горе. Шановні відвідувачі буфету Верховної Ради, вулиця Банкова, 6-8. Велике прохання повернути солонку на стіл буфету. Що ж це коїться, людоньки? А Юлія Володимирівна не обманувала. Що, коли казала що? Так ніколи. Коли казала будь-що. Коли вона говорила про тотальне зубожіння, не обманувала. Знаєш чому? Дивись, Банкова 6, Риска 8. На три споруди одна солонка. Пан Добкін, ви якщо перепутали, ну ви верніть. Ти бачив, коли Дубінський оце з тормозком їв? Так. Коли він повернувся від камери, він що робив? Оце що він робив? Ні, це Ківа робить. Так, але солонку треба повернути. Так. Це склад об'єднаної територіальної громади міста Миколаєва. Якщо в нас є така трагічна новина зі стін Верховної Ради, дурдом він в будь-яких обраних радах. Okay. В Харкові є Кернес, це похлібші салонки. Let's talk about Кернес. А Кернес не про нього говорить, він сам говорить. Я навіть не знаю, до кого. Він говорить. Какой-то змій, бля. Про зміїв. А, я знаю, що. Ні, тема солонки не закінчилась. Чому він сказав, який-то змій? Я собі так думаю. Недавно ж астрологи викрили там 13 знак зодіаку. Так. Змієносець. Кернес. Змієносець. Змієносець. Ну, в кого нема дівчини, то й вужа давиться. А він у нас таке змій який-то. Але ти бачиш, яка в нього реакція на оце оголошення в Верховній Раді? Пропала солонка. Він Змій, бля. Шок, трепет, скандал. Гнів. Кров з очей, жарти в сторону. Так. В Україні з'явився офіційний порохобот. Голова Офісу президента України Андрій Богдан рішенням Київського апеляційного суду поновлений у виборчих списках блоку Петра Порошенка. Це перемога! Який-то змій, бля. Ось чому так сказав очільник Харкова, так? Так що узбагойтесь, парахаботики. Так. Парахабот у нас з документом один. Да. Дивися, вони колись разом сиділи в одній кімнаті, потім їх розпихали. Один пішов в блок Петра Порошенка, Андрій Богдан, так? А другий пішов урядом керувати. Олексія Гончарука почали ото допитувати, що це в нього за якийсь такий дивний диплом про вищу освіту. Так от виявляється, що в нього доктор філософії, щоб ви розуміли. Філософії в галузі права. Але... Шикарно. Але диплом в нього такий специфічний. Це диплом, як сказав сам прем'єр-міністр, недержавного зразка. Ну шо, і шо, нормально. Що таке диплом недержавного зразка? Пояснити тобі, як, що таке диплом недержавного зразка, пояснюю. Дивись. Так. Ти ким хочеш бути? Ну, за освітою. Хочу... Понятно, що космонавтом, а за освітою. Філософ механіки. Філософ механіки. Іначе підпис. Все, на, от тобі диплом недержавного зразка. Ти філософ механіки. Просто тут диплом недержавного зразка, це просто... як то слово? З тебе 10 тисяч доларів. І я буду розумний? Ні, ти ж їх буду. Мінус десятка. Піднішим на десятку. Університет імені Богдана Простишина гостинна запрошує. А ти з своїм дипломом можеш кататися довкола столу міністра? Можеш. Я можу. Я? Ректор. Ректор інституту. Так, а я можу, типу, згодилки воду розтрибати? Легко. Але це, розумієш, це тут... Другий диплом. Треба просто магістратуру, це ще п'ятерик. Так. А, хорошо, добре. А перед сексом ноги не мити? Ну, якщо в реєстрі зареєстрований, можна... Так, ну це вже докторська, тут вже не так все просто. Кохана дружина. Так. Тепер це можна було робити на законному рівні. Ні, я не можу на це дивитись. Їх іспортив квартирний вопрос. Народний депутат фракції «Слуга народу» Богдан Торохтій попросив мера Києва, поки що Віталія Кличка, вирішити проблему з житлом для його помічників у кількості 8 чоловік. 8 зброєносців в нього? Так.
Так, але для чого? Тобто, в принципі, якщо б я став народним обранцем, ну, сьогодні, коли я стану, у мене диплом є, я проводжу своїх 8 родичів. О, кажу, родичів. Родичів. Фахівців. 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 Помічників. Помічників. І не 8, а 6. 2 вже тут сидять. А, 2 ще тут. Тобто, я, в принципі, можу, якщо я буду ще депутатом, маючи 8 помічників, написати заяву до мера Києва, і він, по суті, тебе зобов'язаний дати мені житло чи на розгляд? Це перед тим, як ти зобов'язаний в нього забрати всі повноваження. 40 сторінок фасадонізму і 8 квартир. І дань за 12 лет. Ну що я вам скажу, панове? Клянусь на українському словнику-довіднику, що у випадку обрання мене як депутатом Верховної Ради, ось, будь ласка, мої перші 2 офіційних помічника. Раніше житло не отримували. Це сироти. Угу. Тяжоле наслєдіє царського режиму? Хуй. Не побоюсь я цього слова, в прямому ефірі став кандидатом наук в'єтнамський студент Ву Нгок Хуй тривалий час поневірявся у судах, відстоюючи право на правильне написання свого імені українською. Ох, і благодатна ж на жарти земля в'єтнамська. А це не в'єтнамська, це український суд, так і написав. Іменем України хуй є хуй. Ну, відстояв себе в суді, це прекрасно, відстояв. Але ти прикинь, власне, якщо він піде працювати на кафедру, як буде цікаво, коли студент приходить, каже, слухайте, я тут не можу, хто мені пояснить? Це хуй знає. А я хочу нагадати Національній Раді з питань телебачення та радіомовлення, що ми говоримо про... Пана Вунгок Хуя, і написання прізвища якого затверджено рішенням України. Став кандидатом наук. Ті, хто породжують фейки, завжди кажуть, що по Верховній Раді писець бігає, розумієш? А виявилось, що це не писець. Виявили дику куницю. Куниця ганяла в кулуарах. Кіл. Можливо, це чи не єдине Боже створіння, яке працює у Верховній Раді. Як вона так попала, мені дуже цікаво. Хто її привіз з собою? А ми не знаємо, по чиїй квоті. Розумієш, мав прийти пісець, але він в той день не міг. Тому прислали куницю. Я був в Харкові просто, ребята, я думав. Тихо. Що тихо? Тихо. Що ти шородить? Що шородить? За дверима. Ну, глянь, може, вже та куниця до нас прийшла? Бородата куниця! Бородата куниця, заходимо! Я би сказав навіть, де куниця, а куниць! Куниць? Я навіть сказав один кун! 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 Здрасте, за букву «Красте»! Ви розумієте, що ми за одну букву до куні? Так! Джорджа! Куні! Ростан Горовий! Насправді, Ростан Горовий! Привіт! Наш колега! Ми так ось час робити, ви мене бачили до того! Писатель, прозаїк, правильно? Про куниць! Про куниць! Про куниць! Ну, книжки пишуться, Сонарова, послідня називається «Про людей». Тобто не про нас люди... написав? Ні. Ми не фігуруємо в книзі. Про вас були попередні. Про тварі! Про тварин, мертві душі. Ну, як ви два. Всі родом не з Києва. А, тут да. Ба, все. Нема чим крить. А як ти вибираєш? Знову не про мене. Як ти всіх своїх персонажів вибираєш? Ну як, от... Фудерянського кажеш. Дивлюсь на вас. І дивлюсь, ригаю і пишу. Ти в тролейбусі, в трамваї ходиш? Я це все краду з життя. Скрізь. От я піду, а у вас щось не буде. Не буде чогось вистачати. Ви зрозумієте, я піду? Я на прес-конференції Азарова. Я все це краду з життя. Дивись, я піду, а у вас жарти кончаться. Ага, ну добре. Ти ж у нас тільки що прокляв? Ще ні. Били пару раз, звісно. Били чи було? Було, били. Було, били. Наші їли, пили, наші ж били. Я думаю, почнемо з церковних новин. Давай. Патріарх. Всія Русі, як він тобі думає, чомусь дуже впевнений чувачок, назвав гріховною ідеєю лібералізма. Що? Так. Ви обсуждаєте, а я подивлюсь, що ти шукаєш? Лібералізм. Л – логіка. Так, Л – логіка. Лібералізм – логіка Лубянка. Люблюмпене. На Росії, коли питається, ви як? До лібералізму ставитись. Він каже, типу, до лібералізму, ну так, ліберально, але ти не займаєшся, не практикуєш. Коли не бачить ніхто, то так трошки займаюся лібералізмом. Між прочим, всі ми лібералізм. Ківи, так. Трошки. Між іншим, Кадиров заявив,
Володимир Владимирович, у нас в Чечне у нас никаких лібералів нету. Это я вам заявляю, чисто откровенно, чисто такого не будет, ніколи не було. А Путін я кажу, у нас ліберали є, но парадом ми їх не пускаємо. Да, так, от, лише парадом не ходили, да. А там собі хайдуть. Кирилл сказав, що лібералізм недопустим, да. Тому що прихильники лібералізму – це, цитата, думаючі люди. Непорядок. А що робити з думаючими людьми на Росії? Там нема. Ні, ну є там два. Два? Два. Один виїхав. Да, один вже, один бігає десь тут, да. Да. Так що, від пекла до раю, так? Один крок. До тих 47 маршрутка? Маршрутка, так. Нам закидають, що ми дещо упереджені до однієї з церков. Зараз ми це заперечимо. Що, католики? Не чекали? Ну, звідки прилетіло? Ватикан. З Трускавця прилетіло і говорить про Ватикан. Давай, батька, пали. Я греко-католик, мене не поб'ють. Ватикан розробив і випустив електронні чотки. Таким чином він сподівається залучити молодь і навчити її молитися. Гаджет вартістю, та-дам, $109. Можемо від сліпого питання, а що в ній електронного? От, скачуєш додаток, так. Ставиш на свій телефон, так? Носиш оцю вервочку, а вона за тобою стежить і каже, наскільки ти правильно молився, а потім зберігає цю інформацію. І потім, коли ти приходиш до Петра, чекає, ні-ні-ні, Петро каже, ти розумієш, що на п'ятому каналі про Петра не жартують. Ти приходиш з гаджетом до святого Петра, він стоїть на вході і каже, а ну покажи, як ти молився, син мій. Ти йому показуєш, а він каже, на андроїді не зафіксовано. В пекло. Треба зберігати на хмарці. Тут є ще така штука. А ти, Петро, знаєш, як на Тіндері так змахує вправо-вліво. Ні, знаєш, як нам заблоковується отако. Зараз тепер будуть ховати, обов'язково будуть гроб класти ще ту тему. Так, а як же ти прийшов, знаєш, перед Петром разом, в тебе кнопочний телефон, і що? Є з цього приводу віршик. Пафосний отець Антон прикупив собі айфон. Тепер нову фішку має, в інтернеті сповідає. Па-па-па-па-па. Ти ж розумієш, що після слова Антон всі чекали іншої рими? Кульок? Так, погано з римою, старий. Звичайно, так, звичайно. Так, я маю на увазі, ті, що моляться в BlackBerry або моляться в Android, вони ще є. Є ще старовіри з Nokia, старичочка. Так, оце 3, 2, 1. І не в BlackBerry, а в Afro-American Berry. Ми толерантна передача. Ми ще, ми ж толерантна. Толерантна передача. Бачите, друзі, діджиталізація, вона не тільки в Україні. Дякуйте Богу, що ви не москалі. Дякуйте Богу, що у нас вона не почалася. Наступна новина у нас, як любить говорити одна жіночка у мене під будинком, про проституток! В аеропорту! Отже, співробітники аеропорту в Сеулі, Південна Корея, прийняли російських туристок за повій. А що таке? Я вітерська. Впав там корейць молодий. Наташа зажурилась. Я взагалі на місці російських туристів в Корею, що північну, що південну, я б не їхав. Чому? Там жруть собак. Поїхали в Корею, приїхали понадкусувати. Так і що їх зробили? З'їли чи ні? Так відправили. Ні, відправили. Назад просто не відразу. Руссо туристо. Обліка моралі, Ферштейн. Логічно, що наступна новина буде про, правильно, кота. Ри, логіка. Давай, заряджай. Кіт. Кіт, це важливо, знати тут всі новини. Кіт, наркокур'єр, був речовим доказом по ділу, пов'язаним з наркотиками, але він втік ще до суду. А де? Країна! Росія! Суд города Новомосковской області рассматривает резонансное уголовное дело о доставке наркотиков в колонию, с помощью кота. Аж папочку петуха чужой кожи. Сам кот, как вещественное доказательство, был изъят и отправлен тихо на хранение
ответственному лицу. В общем, наркотики все-таки были присутні, я чувствую даже. Притом, Виктор... Однако, несколько месяцев назад... О, месяцев! Месяцев. Он сбежал, и теперь расследование дела под угрозой. Я так розумію, що вони переживають, бо він з наркотиками втік. Так. Ну, а як же? І фішка в тому, він народив двох прекрасних котенят, Єру і Коку. Слухай, але дивися, він в колонію забігав, так? Так. Да. Кричав, я... кому наркотики? От, власне, то повинен, розумієш, в колонії може забігти сто котів. Гроші. Як вони знали, що це забіг кіт наркоділів? А там очі червоні, котів у всіх зелені, а в нього червоні. По-перше, він говорив... Ні Бога, ні пана, самі наркомани в тій Росії. Що характерно для обговорення цієї новини, друзі, я знаю, куди втік кіт. Окупований кіт. Ні, в редакцію п'ятого каналу. Я кота не лизав. В Калугу переїжджаємо, там з початку року, що туди завозять, який імпорт. Да, корів. Це стат дані. Креветок, сперму хряків. А знаєш, що вивозять на експорт? Хом'ячків. Калузьких хом'ячків. Це імпортозаміщення. Найбільший експортер у світі хом'яків, розумієте? Ну, в тебе хом'як був десь? Я, він був з Калуги. Кстати, був, знаєш, хом'ячиха була, кстати, знаєш, реально, я ж не придумав. Юля. Хом'ячиха Юля? Так. І що? І що, вона працювала? Ну, той, хто мені її подарував, досі, кстати, за нею голосує. Невигадана історія. Стьоп, привіт, не гнівайся. Слухай, привозних хом'яків. А може, це просто нам не до кінця сказано? Може, то були хом'яки-патріоти, націоналісти, їх тікали з Калуги. Такі, тікали з Калуги. Хом'яки виходять там. За Сибіром сонце сходить, браття не журіться. Ля дієс. Ля мінор. З усім своїм досвідом, я от не уявляв собі, щоб виробляти хомяків, сформулюємо це так, треба саме от такі інгредієнти. Росія, корови, креветки і, ну, це, да, куди ж без неї сперма. Креветку одну імпортували, ти бачиш? Да. Що, ну, да. Креветку. Одну. Ну, да, а скільки? Одну креветку. Ну, так. Калузькі хомяки безсмисленні і безпощадні. Калузькі. Там такі футболки є, по-любому. Не смішите нашу креветку. І там у них є, у Львові є площа ринок, а там у них площа тваринок. Новини з ЮБК. Не сталося нічого непередбачуваного. Ніхто не приїхав, звісно. Що там робити, але були інші свині. Цитую, на ЮБК... Южний берег Крима. Так, а я думав, Юрій Борисович Камендярський, а все-таки, так? Дикий кабан напав на кримчанина, з'їв кубасу і пішов купатися в море. Так що не треба кримчанам жалітися, курорт ще не... Що у вас немає на пляжах... Слава Україні! До окупації дикі кабани Криму ніколи не брали хабарі ковбасою. Дикі кабани. А нашим було. Славно звістки ДКК. Дикі кабани Криму. Кабани Криму, так. На ЮБК. ДКК на ЮБК. ДКК на ЮБК. А потім виявився, що кабан – це нефтяник з Норильська. Ні, ну молодець, я за кабана. Я вважаю, що я за ковбасу. Давайте проголосуємо. Я взагалі, я голосую за кабана. Кабан – красавчик. Ти за кого? Які можуть бути питання? Я не розумію. Крим взагалі не обсуждається. А я, друзі, голосую, як завжди, за ковбасу по 2.20. Хакуна Матата! Про що б хлопці не говорили, це завжди буде про бухло, гроші, а потім все одно про... І, звісно, кінематограф. Отже, абоненти кабельного телебачення в Рязанській області замість політичного ток-шоу на телеканалі НТВ протягом 15 хвилин переглядали порнографічний ролик. Хардпорно. Різниці не помічено. Росія – єдинственная страна в мире, которая реально способна превратить США в радиоактивный пепел. Ну, бред какой-то. Недобре запідозрила, зрозуміла бабуся. Яка... Є адекватні люди на Росії, побачила на такі різниці. На 15 хвилині? А може дрімнула, знаєш? Яка викликала внука додому з роботи, щоб він особисто переконався в її словах. Сказав, це Володимир Володимирович, чи все-таки ні? Погано, бачу, щось бачу, щось ні. Пропоную зачитати наступну новину. Російський, як це не дивно, я здивувався, був подивований максимально, російський поліцейський взяв покази у покійника. Суть історії в чому? Значить, вкрали машину. Да, вкрали машину, поліцейський вирішив, що ну, бракує йому показів жертви з цього приводу.
обикраденого. Обикраденої особистості. Як на зло. Вона померла. Потерпілий. Уже кілька місяців, як вдало ожмурився. Вже був не в Росії. Ну це не зупинило слідство. І значить, поліцейський склав протокол про дізнання з підписом. Давно упокоївшогося усопшого в Бозі. От, колишнього власника транспортного засобу. У нас теж був у дворі чувак, він, коротше, в нього розкриваємось була 100%. Сідав. 100%. От раз, йому вже хотіли Героя Совєтського Союзу дожидати. За те, що, така розкриваємось ні в кого не було. От. А думаю, перевіримо на всякий случай, бо що орден же ж, не дай Бог, Совєтського Союзу, потім герой, не герой. Прийшли, коротше, а в нього нам на участку було кладбище. І він отак от йде, бачить така морда якась, ага, ти бандит, все, ти ту бабушку вбив. І пише собі, значить, і розкриває. І все, і отак от чуть не дослужився до підполковника. Наша служба і опасна, і трудна. Береме показання в жмура. Вісяк перетворився на лежак. Вісяк перетворився на лежак. І він приїжджає на саму гуфту, а там вісяк. Дві. Ніби, навіть не новини, а інформприводи. Так. З одного боку, здавалося б, зовсім між собою не пов'язані. Але це лише на перший погляд. На своєму славнозвісному прес-марафоні Володимир Зеленський, як ви всі пам'ятаєте, на питання, чому нема посадок, заявив, що хотів би вже на наступний день, але йому сказали ай-яй-яй. Ай-яй-яй. Да. І другий інформпривід. Україна... Понад усе. Так, але... В Україні стартував нацвідбір на Євробачення 2020. З першого погляду ці дві новини нічим між собою не пов'язані. Але це не так. Група «Продовженого дна» подає офіційну заявку на свою участь у Євробаченні 2020 року з цією композицією. Слава Україні! Позолота коснулась деревьев, как Мендель, Андрушка. Желтый лист осыпается рейтингом, плавно скользя. Вы спросили меня, почему не сидят? Потому что, ай-яй-яй, потому что, мадам, потому что нельзя. Потому что нельзя. Потому что нельзя. Потому что нельзя. Я ж юрист, вот диплом. Сел на реку туман, и Гладковский присядет. Похоже, пусть нельзя, но мы можем, когда очень сильно хотим. Вы спросили меня, а Пашинский за что же? Потому что нельзя быть на свете красивым таким. Потому что нельзя. Потому что нельзя. Потому что нельзя быть на свете красивым таким. Потому что нельзя. Выпедить и спросить. Потому что нельзя. Скажут 100 человек, что нельзя быть на свете настолько красивым таким.